Далі вашій увазі пропонуємо вірш від жителя села Суховоля у нашому патріотичному циклі. Увага на екран. Ти мій, та моя Україно, чом тебе так не любить москаль? Залишили з Донбасу руїну, те ще Крим забрали, на жаль. Там татари собі хазяйнують, а той Путін і нен затока. Із на землю, не свою чужую, та не хоче віддати пока. Там є люди, які патріоти, не віддали свій голос Кремлю. І, брат, ще будеш ще доти, ось програє Росія війну. Будь звітам солдати тікати, що прийшли у чужі краї, взявши руки свої автомати, залишивши логи, соловінні гаї.